Привіт! Хочу поділитися одним із інструментів, як справлятися з невротичною тривогою, яка заважає жити. Нагадаю, тривога є еволюційно важливий механізм для нашого організму, і вона загалом є корисна. Але що робити, коли тривога є постійною і вона заважає жити? Я рекомендую зробити ось таку техніку. По факту, наша задача переключити інші структури головного мозку. Тому ми беремо папірець, ручку або стілус і планшет, або просто в смартфоні і пишемо. Про що я конкретно переживаю? Ми прям прописуємо, про що я переживаю. Чи реальне це переживання, чи є проблема, чи ні. Якщо, наприклад, так, реальна проблема, і так, я можу щось з цим робити, ми тоді відводимо таку стрілочку і далі дивимося, чи можу я зробити конкретно зараз щось. Якщо відповідь ні, то запитуємо себе, коли саме я можу вирішити цю проблему, яка в мене тривожить і про яку я так багато думаю. Плануємо, ставимо конкретну цифру і після того фокусуємось на тому, що корисного буде саме тут і зараз для мене. Наприклад, це може бути переключити свою увагу, прийняти ванну, піти на прогулянку, зробити якісь домашні справи. Тобто ми беремо ті речі, які дійсно вам допомагають. Переключаємо увагу. І потім у нас є, якщо тривога приходить знову, ми пам'ятаємо, що у нас є термін, коли ми до цієї задачі обов'язково повернемось.